Вышедшим на линии финиш обоу Магнус Зеттерстрем. Другим финишував Роман Иванов, третьим без часов и падения Тейла. Рахунок у заезде ничейный и загальный рахунок 12-18. Попереду команда «Шахтар». Шостий заїзд, перша доріжка в Іллі Бондаренко під номером 4. По третій доріжці у наших гостей стартує Данило Іванов у жовтому шоломі. І по другій, і четвертій, господарі під номером 12 по другій Володимир Дубінін. І під номером 9 по четвертій Томаш Жановський. Жановський попереду, Томаш Жановський попереду. А ось далі гостра запекла боротьба. І Дубінін лише четвертий. Іванов, Данило. Ох, небезпечно, ох і небезпечно. Бондаренко другим долає дистанцію. Боротьба за третє місце точиться. Заключне коло! І вітаємо на лінії фінішу! Томаш Жановський! Підводимо підсумки шостого заїзду. Готувати доріжку не потрібно. Не потрібно готувати доріжку. Трішки, декілька хвилин буде перепочинку. Першим на лінії фінішу був Жановський. Трішка в активі колективу. Бондаренко другий. Данило Іванов третій. Рахунок у заїзді нічийний 3-3. Загальний 15-21. Попереду команда «Шахтар». Вирішує Андрій Карпов стартувати по другій доріжці. Андрій Кобрин відправляється на четверту. Ще перед початком змагань я вам розповідав, що спортсмени одного колективу можуть в чемпіонаті Росії мінятися доріжками в заїзді. Все готово до старту. Хваста! Що, знову запекла боротьба Андрій Карпов. Небезпечно, дуже небезпечно. Заїзд зупинено. Блін, чемпіонат юніору, от не подіємо. А допустив падіння Євген Сидорін. Під номером шостим. І головний суддя змагань, винуватця заїзду, до повторного старту не допускає. Знімається Євген Сидорін. І три спортсмени знову ж.